Цьогоріч у серпні у Мукачеві, а у жовтні в Ужгороді відкрила двері школа усного рахунку «Соробан», що в перекладі з японської – рахівниця або абак. Верхні косточки – це п'ятки, а нижні косточки – четвірки. Великим пальцем ми додаємо, а цим віднімаємо. Тут дуже весело. Тут ми граємось. Діти двох вікових категорій – 5, 6 та 7, 11 років – не тільки з Мукачева, а й зі Свалявщини, Іршавщини, Берегівщини та інших районів краю займаються у невеликих групах – до 8 чоловік, аби кожен з учнів отримав максимальну увагу. Програма розрахована на 2 роки. Перший рік вивчають віднімання і додавання, на другий – множення. Це школа, яка не вчить, а яка тренує мозок. Вчить із першого уроку рахувати дітками образами, уявою. Насправді школа займається не тільки, як то кажуть, навчити рахувати на рахівниці абакус, а щоб запустити ці дві півкульки, щоб вони працювали. Рахівниці різних видів та розмірів, інтерактивні ігри, тренажери, спеціально розроблені програми, тренувальні зошити з домашніми завданнями, різноманітні заохочення – такий арсенал у запасі тренерів, які у ігровій формі доносять до дітей японську методику, адаптовану до українських потреб. Мета цих занять – це розвиток мозку дитини. Але це у нас не таке якесь загальне розуміння розвиток. Ми говоримо про конкретні речі. Це покращення концентрації, пам'яті, роботи лівої і правої півкулі. Вони рахують трохи по-іншому. По правій півкулі уявляють собі рахівничку, на цій рахівничці відкладають кісточки, і коли їх питаємо результат, то вони не згадують, а бачать цей результат на цій уявній рахівничці. Кілька місяців навчання, і перші учні школи «Соробан» говорять про свої досягнення. Іноземна мова. Я тепер повністю сама роблю домашні завдання. В школі легше рахувати, краще запам'ятовувати тексти, краще малювати. Бачать результати своїх чад і батьки. Стала більш зібраною, вона різні аплікації кожний раз на урок приносить, ліпить з пластиліна, різні от криточки. Дитина сама сідає і виконує всі домашні завдання. Творчі здібності артистичні в дитини проявилися. Коли рахує, нам здається, що вона чеклує, а не рахує. Покращилися знання з української мови і з іноземної мови. Легше засвоює правила, вірші. Це вона сама помічає. Працюємо на майбутнє. Організатори школи кажуть, ставлять високі вимоги до відбору тренерів, контролюють процес навчання учнів разом із батьками, аби інвестиції у розвиток дітей не були марними і дали відповідні дивіденди у майбутньому.